8:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою в минулому році. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів. Розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Цього року плануємо вже розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Тому що воно реально працює, воно захоплює дітей, воно захоплює і не тільки дітей, воно показує громаді можливості реалізації власних ідей на користь громади. За виграні на конкурсі гроші школярі купили необхідну для роботи радіовузла апаратуру. І тепер на перервах передають оголошення, прогноз погоди, пісні українських та зарубіжних виконавців. А в школі скоротили кількість лінійок. Діана Веремчук каже, її ідею підтримали й інші старшокласники, які працюють у редакції шкільного радіо. 10 тисяч. Але я думала, що більше буде, але вклалися і якраз все було добре. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло, я дуже сильно рада. Про реалізацію інших молодіжних проєктів у Солобківцях ви дізнаєтесь з репортажу нашої кореспондентки у наступних випусках новин. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 5 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода без травмованих. На службу 102 надійшло 72 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 57 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 6 дітей – 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Хмельниччина – 5 в Україні за кількістю релігійних організацій. Серед них є частина нових релігійних рухів та течій. Про це повідомила заступниця директора Департаменту у справах релігії та національності Мінкультури Лариса Владиченко під час міжнародної конференції у Хмельницькому національному університеті. Нагадаю, цими вихідними у Хмельницькому відбувся форум нових релігій України. Хмельниччина, вона показує п'яте місце взагалі по Україні по кількості релігійних організацій. Це досить великий показник релігійних організацій, при тому Україна є поліконфесійною, полірелігійною державою, де достатньо великий спектр релігійних організацій. Тут відповідна частина нових релігійних рухів, нових релігійних течій також присутня. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!